На лінію 102 надійшло повідомлення про бійку на вулиці Шишкарівській. Там інспектори побачили неповнолітнього хлопця зі збитими руками, який дивно поводився, плутався у своїх поясненнях, а згодом почав тікати. На вулиці Петропавлівській біля будинку 77 інспектори наздогнали 16-річного молодика. З причин, які наразі встановлюються, він завдав тілесних ушкоджень 18-річному сумчанину та, ймовірно, забрав у нього телефон. Ми познайомилися, я йшов додому, ми познайомилися з ним возі в Кастанеде. Ми з ним познайомилися, ми з ним розговорились. Що то я говорю? Ну, пішли, типу, прийду додому. Ну, що то, йдемо. Він починає мене обзивати. Я говорю, ти вважаєш мене таким? Він говорить, да. Я його починаю бити. Постраждалого з тілесними ушкодженнями доправили до лікарні.